Грози, град та шквальний вітер. На найближчі дні синоптики прогнозують на Сумщині зміни погодних умов. Проте на температуру повітря це не впливатиме. Буде тепло. Вдень місцями по області град. Під час грози місцями по області можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів, вдень повітря прогріватиметься до 20-25 градусів.